Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про молодь Дніпра в умовах війни. З нами директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Одарка Біла. Пані Одарка, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви зазвичай у нас у прес-центрі, в такому форматі ми з вами вперше спілкуємось. Отже, зустрічаємося із вами 1 червня, міжнародне свято, День захисту дітей. От в умовах війни, як це свято відбувається у нашому місті, які заходи, що проводиться, власне, День захисту дітей у Дніпрі? Я дякую вам за запрошення, тому що сьогодні усієї нашої країни є переосмислення Дня захисту дітей. І насправді це вже не перший рік, коли наші хлопці, дівчата ціною власного життя боронять якраз дітей України. І на моє переконання, це найглибший сенс і зміст, який закладений в принципі в День захисту дітей, тому що якщо ми заглибимось в дане свято, святкування, це ж не тільки про подарунки, раніше це зовсім не про подарунки і святкування того традиційного формату, до якого ми звикли. Хоча зрозуміло, що більше хочеться дітям дарувати якраз концерти, святкові програми, майданчики, де вони можуть демонструвати свої навички і вміння. Сьогодні ж ми маємо іншу ситуацію. Вчора, наприклад, передавали 1000 малюнків спільно з вихованцями закладів позашкільної освіти, з вихованцями закладів художніх шкіл, які дякували нашим захисникам за те, що вони можуть тут відносно спокійно і мирно жити. Сьогодні у нас декілька заходів по місту, ініційовані дітьми, до речі. Перший, про який хотілося б згадати, це в сквері Слобожанський, де дітки організували збір коштів на допомогу коням, яких евакуюють з Донецької області також безпосередньо, тому що багато є відео, де наші прекрасні і пожежні, і ДСНСники, і волонтери, і поліція допомагають тваринам, котикам, собачкам. Зрозуміло, що діти у нас свідомої нації і теж покликані захищати тих, хто слабкіший. Ну, це, я так розумію, не зоопарків, так? Це ні, не ні, так, ні, як було це, в Харкові. Ні, це ми не говоримо про зоопарки, ми говоримо про приватні історії, там, де, наприклад, люди чи виїхали і залишили, не змогли з собою забрати, хоча це безвідповідально. Але, на превеликий жаль, є багато ситуацій, коли власники просто загинули, і через те вони не можуть вивезти своїх тварин. А другий, і там діти будуть також, до речі, закликати до дбайливого ставлення саме і піклування про тварин, про братів наших менших. Вони виготовляли сьогодні плакати, показували свої вміння і майстерність, за це збирали кошти. І є відповідна організація, яка опікується кіньми, і їм безпосередньо ці кошти і передані. Скільки зібрали, я не знаю, бо ще інформації цієї немає. Ну, це ще триває, напевно. Так. І друга серія наших заходів по місту, їх в кожному районі були, тобто 8. Це заходи, які покликані на підвищення обізнаності дітей та батьків стосовно вибухонебезпечних пристроїв, стосовно уламків, які за собою ці пристрої лишаються, як діяти, якщо виникла пожежа, як дитина має діяти, як запобігти пожежі. Також дітей знайомили з собаками, з кінологами, з нашими поліцейськими, розповідали, як шукати вибухонебезпечні пристрої, як собаки шукають наркотичні речовини, зброю, як собаки допомагають в порятунку людей, в пошуку людей зараз під уламками, скільки таких випадків. Ну і в цілому надання дітям тієї інформації, яка допоможе зберегти їхнє життя, життя їхніх близьких, тому що, на превеликий жаль, вже багато випадків в Україні, коли саме маленькі діти героїчно рятують і з простріленими ногами за кермом, да, вивозячи родини і знайомих. І в Одесі цей випадок, коли дитина оповістила сусідів і сама загинула.
Тобто, десь місяць тому назад. Так, на превеликий жаль, багато таких випадків, і хочеться, щоб наші діти могли себе захистити, знову ж таки, якщо десь починаються обстріли, як дитина має себе поводити. Тобто елементарні оці знання і навички, саме на це покликані сьогоднішні заходи. Ну і зрозуміло, що тобто, також... Тобто в першу чергу це просвітницькі заходи, це а просвітницький, не якісь святкові. Це просвітницький захід, але зрозуміло, що все одно наш обов'язок як дорослих дітям дарувати свято дитинства і зберігати не тільки там в один день, а в цілому, навіть в умовах війни, намагатися, щоб дитина своє дитинство не втрачала, принаймні там, де території, ну не принаймні, а там, де території підконтрольні Україні. Тому там також і подарунки, і майстер-класи, і пригощання різними солодощами. Єдине але і відмінність, ми запрошуємо виключно разом з батьками, тому що ми не знаємо, що може статися, якої хвилини. Зрозуміло, що ми з великою вірою в наші Збройні Сили України, і ми з вами тут можемо сидіти так вільно спілкуватись тільки завдяки ним. Але все одно на заходи ми запрошуємо виключно разом з батьками. Так, більш таке широке питання. Одарка, от ви є директоркою департаменту молодіжної політики національно-патріотичного виховання міської ради. Власне, молодіжна політика в умовах війни. Ми живемо вже четвертий місяць у такому стані. Ну, якщо ширше говорити, 8 вже років. Вже який рік, так. Так, так. Ну, але широкомасштабна агресія, те, що називається Російською Федерацією проти України. От молодіжна політика, починаючи з 24 лютого, тобто, коли перейшли кордони з півночі, зі сходу, з півдня, от у Дніпрі саме, які особливості, що, які програми реалізуються, зрозуміло, є проблеми з бюджетом, є проблеми з надходженнями до бюджету, в тому числі міський голова Борис Філатов про це говорив, що в кращому випадку половину від того, що планувалося, вдається збирати, зрозуміло, на якісь департаменти, на якісь управління там менше коштів виділяється, зараз додаткові кошти на тероборони йдуть, вже 350 мільйонів, якщо я не помиляюсь. Ну, це першочергове, що ми це зараз першу, маємо так, робити. Так, ще 500 мільйонів те, що планується. От, не знаю, чи до кінця року, чи як, ну, будемо дивитись по ситуації, напевне. От молодіжна політика, власне, які програми реалізують? Ну, я би ще хотіла наголосити на тому, що немає таких історій, що хтось там забирає з департаментів кошти, ні. Ми всі єдині в розумінні того, що перш за все ми маємо захистити територію нашого міста, нашої області, нашої країни, що великою кров'ю зараз платять сусідні регіони з Дніпропетровщиною. І наша задача як українців усіляко допомагати. Звідси, напевно, і такий потужний волонтерський рух. Щодо молоді, то від перших цих бомбардувань 24-го числа одразу молодь згуртувалась і на базі Молодіжної ради Дніпра, і на базі Молодіжного центру Дніпра у нас створений Співдія Хаб Дніпро. Це програма всеукраїнська, але сміливо можу зазначити, я пишаюсь нашими дівчатами та хлопцями, що Співдія Хаб Дніпро зараз попереду в плані надання гуманітарної допомоги, пошуку додаткових гуманітарних вантажів, які розподіляються не тільки між людьми, які змушені до нас приїхати через війну, але так само і між дніпрянами, які зараз в скруті через війну і через економічне становище в країні в цілому опинились. Дуже потужний волонтерський рух, який в різних аспектах, тобто це і евакуація людей. Це зрозуміло, що більш старша категорія, тобто молодь у нас 14-35, ніхто не пускає дітей неповнолітніх до процесів евакуації населення, але ті, хто вже перетнули цю межу, я маю на увазі вікову, зрозуміло, що їздять, це їхні рішення, і спасибі їм величезне за це, і допомагають евакуювати людей. У нас дуже потужний рух волонтерський, так само молодіжний, і на вокзалі нашого міста, тому що Дніпро, він, я думаю, це ви неодноразово чули, став гуманітарним хабом. Ми так географічно розташовані, що до нас майже з усіх регіонів якраз евакуація відбувалась. Зараз продовжується евакуація потужна з Донецького напрямку, на превеликий жаль, з Луганського напрямку. Ну, ми знаємо ситуацію посеред Донецьку, в тому числі. По Лисичанську. Ось, але менше з тим,
Молодь Дніпра – це такий єдиний організм, дуже потужний. Колись міський голова жартував на тему, що якщо там чхають в одному масиві, на іншому кажуть, будьте здорові. Зараз, якщо десь в області чи в місті кажуть, що є якась потреба, то з іншого вже закривають. І я неймовірно горда цим. Ми також співпрацюємо потужно з молоддю Донеччини і з молоддю Луганщини. Чому? Тому що навіть за офіційними даними у нас вже порядка 60 тисяч людей в Дніпрі зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. Це те, що офіційно? Це те, що офіційно. Віком від 14 до 35. Ми розуміємо, що неофіційно цифра в рази більша. Тобто, окрім того, що відкрили Співдія хаб Донецька область, який працює безпосередньо на направлення вантажів на територію Донецької області, в якому так само задіяні і молодь Дніпра. Також ми от вчора там підписували меморандум з Луганською молодіжкою, але працюємо ми вже 2 місяці разом з ними. Ми і приміщення надали так само для пакування гуманітарних вантажів, і хаб з ними молодіжний будемо створювати. Чому так? Тому що є чітке усвідомлення, що, наприклад, молоді Луганщини порядка 12 тисяч. Це тільки офіційні дані ми беремо. Зрозуміло, що контакт набагато краще встановить та людина, яка з сусіднього селища, села чи містечка. Навіть сусіди у нас зустрічаються. Бував, в волонтерських хабах зустрічаються сусіди, які навіть не знали, що вони евакуювались до Дніпра і ті. Ось. Тому робота молодіжної політики, вона зараз має бути надпотужна, і вона є, але не тільки в ключі волонтерства, а й так само в інтеграції тих молодих людей, які змушені були до нас переїхати, переміститись, їх тепер треба інтегрувати тут в локальне суспільство. Так, Дар'я, ну тобто я так розумію, що у зв'язку, я знову ж таки до грошей повернусь, до фінансів, у зв'язку з тим, що таке є певне недоотримання бюджетів коштів, молодіжна політика не постраждала в тому плані, що вона переформатувалась так в тих умовах, в яких вона є у військових. Абсолютно вірно, і недоречним зараз є святкування тих чи інших там заходів, які, наприклад, ми собі запланували за мирного життя. Але є доречним ряд інших процесів, і на ці процеси кошти виділяються. Знову ж таки, я не буду зараз озвучувати їх всі, але у нас виплачується в повному об'ємі заробітня платня і тому ж комунальному підприємству «Молодь», комунальне підприємство «Молодіжний центр Дніпра», на базі якого найпотужніший у всій Україні зараз цей Співдія хаб Дніпро працює. Так само ми підтримуємо і заклади позашкільної освіти, не підтримуємо, перепрошую, а забезпечую. А у нас волонтерять і педагоги, і викладачі, і технічні працівники. Це окрім своєї основної роботи, тому що дистанційне навчання, його ніхто не прибирав. Більш того, так як Росія для себе визначила, що вона воює з культурою, і з освітою, і з дітьми, то нам тим паче треба робити наголос на освіту. І знову ж таки, це одна з наших ключових відмінностей в базових налаштуваннях з росіянами. Тобто у нас люди освічені, і ми бачимо, що відбувається з людьми, які не мають освіти, які не мають доступу до інформації і в країні, і світової, які не вміють аналізувати, і в результаті гинуть в такій кількості. Так, Дар'я, от, власне, ви згадали про освіту. Поряд з освітою, безумовно, стоїть, якщо ми говоримо про дітей, які ходять до школи, в першу чергу, можливо, до вищої школи, це меншою мірою відноситься. От це стосується виховання. Угу. Також, тобто, є освіта, є виховання, вони стоять якось поряд. Друга частина назви вашого департаменту – національне патріотичне виховання. От, власне, в контексті українізації, тобто, ми зараз чуємо після широкомасштабної агресії заклики відмови, абсолютної відмови від цього російського. Йдуть дискусії, скажімо, стосовно класичної культури, те, що є. От в плані українізації саме дітей, молоді Дніпра, що робиться? Ну, ми з вами почали вже говорити якраз про інтеграцію. І це такий ключовий чинник успіху України в шляху українізації, на шляху до цієї мети. Чому? Тому що
По-перше, ситуації дуже різні. Є люди, які приїжджають, молодь, діти, і вони не знайомі там з тією чи іншою частиною української історії або мистецтва. Елементарно, ми проводимо майстер-класи на вокзалі. Приходять викладачі закладів позашкільної освіти двічі на день і показують, як виготовити ляльку-мотанку, що таке витинанка. І багато хто слово витинанка сприймає як слово вишиванка. І для нас це вже, як для дніпрян, дикість, да, тому що у нас і в закладах викладають, і велика кількість сюжетів. Спасибі вам, дорогі колеги-журналісти. А діти і дорослі, вони просто цього ніколи не бачили і не чули. Є такі, які навмисно там пропагандою насаджувалися, да, відторгнення від українського. Тому якраз і наголос треба робити на роботу з дітьми і на роботу з молоддю. Через дітей набагато легше впливати на дорослих і їх батьків. Це, якби вже не знаю, наскільки очевидно, хто цього не помічає. От. Тому тільки проведення спільних заходів. Ми ці заходи, які сьогодні проводимо, ми так само на них запрошували не тільки дніпрян, дітей Дніпра, ми так само на них запросили і гостей нашого міста, дітей внутрішньопереміщених осіб разом з родинами. У нас прекрасний вже є досвід проведення і в міському палаці дітей та юнацтва, і в дитячо-юнацькому центрі «Штурм» спільних заходів, коли половина дітей – це некрасиво говорити, коли частина дітей – це безпосередньо дніпряни, а решта діток – це Добропілля, Маріуполь, Ізюм, Бахмут, той самий Лисичанськ. У нас, до речі, дуже велика кількість дітей і молоді саме з Лисичанська і Северодонецька. Mm-hmm. Ну, географічно, ну, це Луганська теж область, якщо, да, може, хто не знає, так. Зобумовлено. І важливо не робити оце відчуження, що ти сюди приїхав, все, ти там українець, а про свої території ти забудь. Якраз дуже хороша практика, ми її вже побачили, коли дитина проговорює свою приналежність до свого населеного пункту. Тобто в жодному випадку не треба ставити за мету прибрати все життя, що було до переїзду, да, в інші регіони. Навпаки, треба підтримувати, треба спільно більше дізнаватись, що у нас спорідненого в локальній культурі, тож в цілому, да, українська культура. Які страви улюблені в родині. Ну, тобто на таких базових, простих речах дітям показувати, що ми всі одна велика родина, одна велика Україна. І тільки в цьому тоді у нас може бути успіх. Тому що шлях через коліно і переламування – це не шлях роботи з дітьми і з молоддю. З дітьми і з молоддю, я не кажу про те, що там латком треба, це і так зрозуміло, що латком з дітьми і з молоддю треба. Але треба наголошувати і показувати, в чому саме ми спільні. І тоді якраз і буде ця українізація, тому що у нас тече одна кров, і ми дуже схожі. І у нас є прекрасна бібліотека, знову ж таки, дякуючи, сьогодні згадували міського голову Бориса Філатова, бібліотека української діаспори міністра Джона Маккейна. Буквально 100 метрів від нас. Так. І там вислів, який ми взяли пана сенатора, до речі, який це тільки два сенатори, які на той момент відверто підтримували Україну в боротьбі проти Росії. До речі, він був у Дніпрі у 14-му або в 15-му році. У 15-му році був, він зустрічався, і я навіть його бачила. Мені трапилось в житті так, що ми потисли один одному руку, тільки я тоді на свій сором не розуміла, якої величі ця людина. І я тільки згодом про нього почала читати, що він пройшов і наскільки у нього в якихось аспектах схожа історія. Так от, він в своїх мемуарах, коли він знав вже, що він важко хворий, це останні його мемуари, він писав, що треба, це не точний переклад з англійської мови, але ми в бібліотеці саме цей вислів розмістили, треба шукати, що нас об'єднує, в чому ми споріднені, ніж те, що нас роз'єднує. І на моє глибоке переконання, це якраз і має бути ключовим гаслом в українізації суспільства, а не в заборонах і відчуженнях. Зрозуміло, що від російського треба відмовлятись. Це країна, з якою ми воюємо, яка нас нищить. Тобто треба чітко розділяти відмова від всього російського і українізація. А на превеликий жаль, багато людей це змішують в одну когорту, думаючи, що якщо ми відмовимось від російського, от тут українізація і прийшла. Ні.
Українізація – це трішки інше, це окрема передача на багато часу. Але, тим не менше, це мають бути паралельні процеси. 100% паралельні процеси. Тут ми прибираємо російське, і права рука має знати, що ліва рука. І тут ми робимо, верніше не робимо, а займаємося українізацією. Українізація – це не процес одного місяця чи одного року. Нам ще доведеться дуже багато років наперед працювати, щоб закріпитись у свідомості, що українське – це наше рідне. Зрозуміло, що війна, як би це жахливо не звучало, але вона на вищі щаблі підняла і прискорила оце усвідомлення і розуміння українців своєї самоідентифікації і того, що українське це гідно, це за українське треба боротись варто. Для молоді зрозуміло, що є такі поняття, як там модна, є такі поняття, як там інфлюенсери, да, на кого звертають увагу, за ким ідуть. Дуже круто, що велика кількість українських зірок відверто в соціальних мережах також перейшла в спілкуванні виключно на українську мову, і блоги свої ведуть українською. Той самий, я не знаю, в передачах можна згадувати? Ні. Там можна, Андрій Бідняков, який родом з Маріуполя, у якого, на превеликий жаль, і мама не зміг врятувати свою матір через війну з Росією. Нещодавно теж зробив публічно, написав про те, що він також переходить на українську свідомо, тому що він не хоче в своєму житті, в своєму блозі російської мови. Зрозуміло, що молодь на це також дивиться, тому що є свої там приклади для наслідування. Тобто тут коло для роботи дуже широке. Тут не тільки міська влада чи там державна політика. Ні, тут всі разом ми маємо йти, чому я говорю, що це ще не дуже, дуже багато років вперед. Але ми, як влада, зрозуміло, що маємо слідкувати над тим, щоб виконувало законодавство із питань мови, і з питань молодіжної політики. Зрозуміло, що Нацпатріот виховання, і я дуже щаслива з того, що ми створили наш департамент до повномасштабної агресії і війни, і у нас був час трішки набрати обертів, зробити певні програми, чого там наша Джура вартує, да, саме в Дніпрі. Зараз я анонсувала вже програму для дітей, назвали ми її «Джавелін», ну, знову ж таки, щоб і дітям більш цікаво було. Ми не робимо з дітей військових, але ми дітям пояснюємо основні принципи виживання і як себе вберегти, свою родину, як діяти на кшталт цих заходів, що я вам розповідаю. Якщо вибухонебезпечний предмет, якщо обстріли почалися, як ти діяти. Ти сьогодні проводиться. Так, як домедичну допомогу надати. Тобто дитині це теж треба вкладати. Дитина ж не може прокинутися і одразу це все знати. Тому і дорослі у нас багато хто з цим не знайомі, бо їх в дитинстві не навчали. І з таким сусідом ненормальним зрозуміло, що у нас має бути мілітаризоване суспільство. І молодь, до речі, ми такі невеликі опитування проводили. Молодь солідарна в цьому. І дівчата, і хлопці. Дарко, у нашій розмові ви вже декілька разів згадали про наш вокзал. Ну, можливо, багато з тих містян, хто його проїжджає, бачать там якісь турнікети і думають, що звідти лише евакуюються з Дніпра. У перший місяць так і було, так, в принципі. От я знаю, що там відбувається не тільки це. Приїздять люди, в тому числі зі Сходу, в тому числі з Півдня. Ви координуєте там роботу, в тому числі з переселенцями, з жінками, з дітьми. Зараз на вокзалі, що у нас відбувається в плані от тих переселенців, які вже приїхали, які вирішили на якийсь час залишитись у нашому місті? Дніпро, нагадаю, що місто, через те, що ми близько розташовані достатньо до лінії проведення бойових дій, краще би все-таки людям розцінювати як транзитне місто. Тобто місто, через яке можна евакуюватися. Центр наш на вокзалі, він від початку був створений як транзитний центр. Тобто там є можливість залишитися на одну ніч, на добу, поспати. Там є трьохразове харчування гаряче, там все необхідне обладнано для дітей, для дитячої гігієни, для харчування, тому що дуже велика кількість діток з специфічними потребами в харчуванні. Це також все поставлено і надається людям безоплатно, надається з собою. Також, коли ми зрозуміли, що почали евакуюватись люди, це от травень місяць більше, люди маломобільні, літні люди,
яким також треба допомога з засобами гігієни. Зрозуміло, що ми звернулись до фондів, і на тому тижні нам дуже допомогли ЮНІСЕФ саме з гігієною для людей з інвалідністю, жіночою гігієною, з дитячою гігієною. Зараз ми маємо близько 150 людей на добу, які приходять до нашого центру за допомогою, до сотні людей, які лишаються на ніч. Сьогодні, наприклад, 68 було. Треба усвідомлювати, що попри те, що потяг один на добу евакуаційний, так? Але так само люди продовжують прибувати на невеличких автобусах, на транспортних засобах найнятих, коли люди просто скидаються, там двоє сусідів, і їх вивозять. Або, наприклад, волонтери мають змогу вивезти, вивозять. Через те така кількість людей, тому що були вже певні запитання, і в наш центр, у нас є сторінка в соціальних мережах, типу, що один потяг, звідки у вас там люди постійно беруться, бо вони у вас живуть. У нас не живуть люди. Але якщо людина показує, що в неї, наприклад, завтра квиток той чи інший, зрозуміло, що ми дозволяємо лишитись до того часу, поки прийде потяг. Усвідомлюючи, що у людини немає коштів, щоб на транспорті поїхати там в одну частину міста, у нас місто велике, потім повернутись. Тому такі короткострокові перебування, вони можуть бути. Але в нашому центрі ніхто не проживає на постійній основі. Так, ну а власне, от якщо людина, скажімо, приїхала до центру, так, вона побула цю добу, якось поспала, щось поїла, можливо, от вона вирішила лишитись у Дніпрі. Тобто ви маєте змогу якось допомогти? Ну, зрозуміло, ви з ними говорите, що краще поїхати на Західну Україну, так? Ну, напевно ж, так, такі є. От вона каже, ні, я хочу поближче до, власне, до Донбасу чи до Херсонської області. 100% з вірою повернення додому швидкою. От у цьому контексті яка робота проводиться? Ну, за ці місяці вже налагодили роботу з міськими структурами, з моїми колегами. Тобто ми постійно на зв'язку з кол-центром єдиним міської ради. Ми людям надаємо ці номери телефонів, і є змога до тижня залишатись на територіях шкіл нашого міста, для того, аби людина, яка визначилась, що хоче залишитися в Дніпрі, могла собі підібрати житло. Також ми надаємо, у нас там зібрався за ці місяці перелік з контактами шелтерів, в яких можна залишитись. Якщо людина потребує, наприклад, медичної допомоги, ми зателефоновуємося з колегами з Департаменту охорони здоров'я населення. Я сподіваюся, правильно назвала, не вражаюся. Там нормально. Які допомагають медично. Буквально 15 секунд, якщо можна. Якщо це літні люди одинокі, в нас вже дуже велика кількість людей, літніх одиноких, які залишаються в Дніпрі, яких забирають працівники наших соціальних центрів, соціальних наших служб. І це ще один виклик перед містом, про який також окремо треба спілкуватись. Якщо це люди, які мають вади з зором, теж є окремий центр, волонтери, які забирають. Якщо це людина, яка фізично здорова, ми пропонуємо тимчасове розміщення, куди можна звернутися, але людина має собі знаходити роботу і працювати. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одаркою Білою. На все добре.